ЗМІ пишуть, що є конфлікти між двома фірмами, якого тут не существує. І що ми, що Сергій Бенедичук є нарушник цього, що він цьому всьому сприяє. Цього саме так. Конфлікту між фірмами немає. Є конфлікту ніякого між фірмами немає. Є люди. Це людей земля. Між фірмами конфлікту ніякого немає. Скажіть, ця людина, яка сидить в машині, хто вона така? Ваша підозра? Це поліцейський прийдіть? Хто це? Ми не знаємо. Ну він вам що сказав? Нічого не сказав. Нічого, сидить мовчить, так? Нічого не сказав. Я людина, все, я працюю, що ви хочете. Ну так він схожий на кого? На якогось миколаївського тітушку? Чи все-таки поліція, яка слідкує, що тут відбувається? Я думаю, що це з власті. Так, ні, це Вінницький. Так, це Вінницькі працівники, вони їздили перший урожай. Вони були теж урожай від початку до кінця, до самого, поки остання людина не вийшла. Вони сиділи в машині, отак само. Під'їхали, уїхали. Це було так постійно. Типу, смотрящі за урожаями, за людьми, так? Так, а хто вони такі, ми навіть не взагалі. Ну, ми номера сфотографували, зараз подивимося, що це за номера. Ну, номера можуть бути підставні, звичайно. Так, вони знають, хто це такі, наші поліцейські. Вони вчора приїжджали. Ну, закінчиться тим, що їм або спустять, або проб'ють ці колеса, і вони будуть вимушені вийти, бо вони нікуди не поїдуть на цих ободах. Тільки що Чагін набрав, не знаю, когось начальство, і він же ж дав тій людині телефон. Він каже, тут ламається машина, мене нікуди не пускають, хочу добитися, хто я такий. Тобто набрав поліцейський, а... Чагін. Ну, це одна вся бригада. Так, він набрав когось, дає цій людині телефон, і він каже, я не знаю, що мені робити, тут ломляться люди і питають, хто я такий.